П'ятниця, 20 січня, ефір каналу обласного телебачення «Галичина» продовжує інформаційна програма «Вісті». Вітаю вас. Коротко про матеріали випуску. Україна готується відзначити День Соборності та Свободи. Новосілля у Глебівці Богородчанського району. Військово-польовий арт. До Дня Соборності України, який відзначається 22 січня, в обласному муздрамтеатрі імені Івана Франка відбулися урочистості та святковий концерт за участю Національного президентського оркестру. Присутніх привітали керівники області, пізніше зі сцени звучали шедеври класичної музики, відомі твори українських композиторів і зразки світової музичної культури. Під час свого виступу перші особи області зауважили про існуючі культурні та ментальні відмінності між українцями Сходу і Заходу. Однак завжди наші співвітчизники прагнули єдності. Акт воз'єднання УНР та ЗУНР – історичний факт, який показав безсилля будь-яких спроб роз'єднати український народ, протиставити українців один одному навіть у непростий час військових дій на східному кордоні нашої держави. В цей день відбулася знакова подія, яка для всього світу задекларувала, що Україна – єдина соборна демократична держава. Це велике і значиме для нас свято, бо сьогодні питання єднання українських земель є найважливішою із усіх інших суспільно-політичних проблем. І без перебільшення від вирішення цього питання залежить доля української державності. Ми відчуваємо, як вся Україна змінюється, як вся Україна стає українською. І це саме найважливіше – щоб ми відчували плече один одного. Я вітаю всіх з цим святом, з Днем Соборності, і нехай ми відчуваємо єдність в тому, що ми є різні, але ми велика українська нація. Далі на сцені виступив Національний президентський оркестр, який було створено у 1991 році. Засновником і художнім керівником оркестру тоді став народний артист України Анатолій Молотай. У 2003 році указом президента України мистецькому колективу надано статус національного і перейменовано в Національний президентський оркестр. Це другий концерт знаного колективу у нашому місті. Регіон Західної України завжди був колискою нашої народності, нашої національності, нашої державності. От сьогодні в нас буде звучати в програмі сучасне прочитання української коломийки у виконанні наших солістів, а також практично прем'єра в Україні твір «В кодрах», який написав сучасний український композитор Олександр Яковчук. Цей унікальний творчий колектив нашої держави, в якому гармонійно поєдналися духовий, камерний, симфонічний, естрадно-симфонічний склади оркестру та біг-бенд, що дає можливість застосовувати в своїй творчій діяльності різні жанри та стилі музичного мистецтва. З Івано-Франківська Національний президентський оркестр вирушив до Калуша, де виступить на сцені Палацу культури «Юність». 22 січня виповнюється 98 років з часу проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Про уроки історії та виклики, які сьогодні стоять перед українською нацією, дискутували науковці та громадські діячі. В Івано-Франківську відбулася відеоконференція, під час якої свої думки мали нагоду висловити представники 8 регіонів. Їхні пропозиції та застереження слухала Юлія Юськів. Науковці Івано-Франківська, Луцька, Ужгорода, Полтави, Кропивницького, Херсона, Хмельницького і Чернігова долучилися до спільної відеоконференції. Її мета – проаналізувати виклики, які постали сьогодні перед українською соборністю. Такі інтерактивні зустрічі в Івано-Франківському обласному центрі підвищення кваліфікації державних службовців відбуваються вже 10-й рік поспіль, зазначає його директор Богдан Волошинський. Це добра нагода почути один одного. Добра нагода почути і наукове, і фахове управлінське бачення. День Соборності – це якраз дуже гарне об'єднуюче свято, до якого, безперечно, ставлення в усіх областях тільки позитивне. Ставлення позитивне, але тривоги спільні. Проводячи паралелі з подіями майже сторічної давнини, науковці не могли не знайти багато схожого. Це і зовнішня агресія, і протистояння всередині еліт, і невміння посадовців поставити партійні інтереси нижче суспільних. Багато що повторюється. І тоді було таке попередження, що оцей зовнішній фактор, а ми до нього
занадто чутливий, він накладається на ті внутрішні протиріччя, які є. І ми бачимо, що це було і в 17-му, і в 18-му, 19-му роках. І це, на жаль, особливо проявляється сьогодні. Одна з великих проблем, внутрішніх проблем нашого життя – то є бідність. Бо хвалитись якимись успіхами сьогодні, ну, ви самі розумієте, що це не є якісь досягнення. Соборність, в першу чергу, поняття наскільки економічне, звичайно, є дуже великий політичний підтекст, але з давніх давен поняття соборності було духовним, було відкреслювало духовну єдність українців. Так що хотілося б, щоб це було і надалі. На думку івано-франківського історика Івана Монолатія, сьогодні головним викликом для української еліти є вміння централізувати владу і посилити силовий блок, а з іншого – зберегти демократичні процеси в регіонах. В цьому контексті має бути важливою централізація влади, посилення влади президента як гаранта Конституції і керівника, найвищого керівника Збройними силами нашої держави. Це взаємодія всієї влади з громадянським суспільством. Має бути врахований досвід кожного регіону. І тут, напевно, найголовнішою формулою може стати думка про разом, але майже окремо, разом як єдина держава, але єдність у різноманітті нашої держави, тому що кожен регіон і в кожному регіоні українці знають, як краще реформувати ту ж саму державну службу чи органи представницькі на місцях, чи діяльність політичних партій. Зрештою, головною ідеєю повинна стати єдина і соборна держава, про що говориться завжди. А ще учасники конференції відзначили, що на історичні ювілеї варто дивитися з позиції оптимізму, адже попри всі зусилля ворогів у 20-му сторіччі Україна вижила і відбулася як держава. 20 січня відбулася сесія Івано-Франківської міської ради. Протягом одного неповного робочого дня депутати закрили попереднє сесійне засідання, а також провели позачергову сесію. Головним питанням були збільшення зарплат педагогічним працівникам дитсадочків, зміни до місцевих податків та зборів, а також земельні питання. Спочатку міські депутати завершили розгляд порядку денного попереднього сесійного засідання. В основному це були земельні питання, а потім одразу без перерви розпочали наступну позачергову сесію, головним питанням якої стало прийняття рішення про збільшення окладів педагогічним працівникам дошкільних навчальних закладів міста. Ми перше місто в Україні, яке приймає дане рішення. Сьогодні ми маємо патову ситуацію, коли вчителям підвищують заробітну плату, а також комунальні послуги сьогодні лягають на плечі міського бюджету. Тому я вважаю, що це є правильне рішення, я його ініціював. Прошу зважено до цього підходити. Це 80 мільйонів гривень додатково. Пояснюючи фінансову сторону рішення та джерело коштів, керівник фінансового управління Івано-Франківського міськвиконкому Вікторія Сусаніна зазначила наступне. Щоб підняти посадові оклади ПЕП працівникам дошкільних закладів, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Відповідності десь посадові оклади, ну, по попередньому розрахунку зростуть на 70%. Ми, коли планували бюджет, ми передбачали, що мінімальна заробітна плата мала складати 3200. Тобто десь зростання 40-45 до 50% ми плюс-мінус заклали. До 3200 ми планували, тобто десь до 45% ми запланували ріст. Решта будемо вишукувати кошти в міському бюджеті. Окрім того, міська рада внесла зміни до чинного рішення про місцеві податки і збори. Вони стосувалися зниження ставок єдиного податку для підприємців першої групи. Це ті, які працюють на ринках міста, і другої групи, до якої входять підприємці, що працюють в закладах торгівлі та громадського харчування, а також надають транспортні послуги. Окрім того, ставок податку на нежитлову нерухомість. Перша група підприємці будуть платити 10% від прожиткового мінімуму. Воно залишилося на рівні минулого року, і це буде складати десь 160 гривень в місяць. Друга група – це будуть платити 15%, це буде 420 гривень платити щомісяця підприємці фізичній особі, які належать до другої групи. В цьому питанні ми трішки зменшили нагрузку, особливо на другу групу, де у нас і найбільше є підприємців фізичних осіб, тому ми хотіли їм трошки полегшити в зв'язку з тим, що вони будуть єдиний соціальний внесок високий платити у розмірі 704 гривень. Поки що із нерухомого майна нежитлового виду будуть платити
1%, 0,8%, 0,5% від залежності від зони. Тобто ми зменшили порівняно з минулим роком. Також під час позачергової сесії було прийнято рішення про прийняття в комунальну власність територіальної громади міста гуртожитку по вулиці Довженка, 14, що дасть можливість його мешканцям здійснити право на приватизацію житла. Також було затверджено список присяжних для Івано-Франківського міського суду. Деякі кандидатури під час попереднього розгляду депутатська комісія відхилила, адже робота присяжних не є легкою. На прес-конференції у Головному територіальному управлінні юстиції в Івано-Франківській області розповіли про результати роботи за 2016 рік. Всі заявлені реформи були розпочаті і втілюються успішно в життя. Понад 62 мільйони реєстраційних дій відбулося за минулий рік в онлайн-режимі. За 7 хвилин ви зможете отримати юридичний сервіс в рамках повноважень Головного територіального управління юстиції. До Державного реєстру речових прав на нерухоме майно підключено 1187 місцевих органів влади, 6422 нотаріуса та 122 акредитованих суб'єктів. Запрацював проект «Шлюб за добу». Безоплатної правової допомоги – сервіс видачі свідоцтва про народження в пологових будинках. Більше про результати праці у наступному коментарі. Це система реалізації, електронної реалізації арештованим майном, так званий СЕТАМ, реформа виконавчої служби, запровадження єдиного реєстру боржників. Також у нас є така важлива реформа, як децентралізація, буде доповідати Савюк Ольга Дмитрівна, керівник управління державної реєстрації свідоцтва про народження в пологових будинках, шлюб за добу, який ми авансуємо на 2017 рік. Наше місто включено в пілотний проект. Комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації, антирейдерський закон. Інші питання, які теж проведені в 2016 році, це кадрова реформа та безоплатна права допомога, які є важливим соціальним проєктом, який втілений в життя в 2016 році і продовжує розвиватись на 2017 рік. Про вплив іноземців на розвиток Івано-Франківська мовилося на прес-конференції, яку організувала міжнародна організація ISEC для волонтерів з інших країн. З подробицями наші кореспонденти. Організація ISEC займається розвитком лідерства з 1989 року. За останній час її представники організували вже понад 10 подібних проєктів. Здебільшого вони стосувалися освіти. Крім цього, кажуть в ISEC, в організації планують розробляти проєкти, направлені на популяризацію туризму. 22 людей приїхало, вони подорожують по Франківську в даному проєкті. Це Франківськ, Чернівці, Дніпро і Харків. Вони подорожують по місту і навколо, фотографують, знімають відео, знайомляться з традиціями, з культурами і так далі. От. І всі ці матеріали, які вони роблять, вони потім завантажуються на веб-сайт або будь-які онлайн-ресурси, чи це соцмережі, Інстаграм, Фейсбук і так далі. От. І люди починають за кордоном знати, що Україна – це країна, куди варто їхати. Тут є дуже багато речей, на які можна подивитися. Тут є дуже приємні люди, з якими варто познайомитися. Стажери ISEC подорожують різними країнами та приймають участь в соціальних проєктах. Вчать дітей або ж працюють в екологічних напрямках, аби покращити екосередовище. В даному проєкті ми займаємось тим, що пишемо статті, знімаємо відео та робимо фото для того, щоб популяризувати туризм в Україні серед людей Китаю. Після короткої рекламної паузи ми повернемося у студію програми «Вісті». Стримуй бажання. Дивайтесь. У селі Глибівка Богородчанського району відзначили новосілля найменші мешканці цього населеного пункту – дошкільнята. При місцевій школі урочисто відкрили садочок. Про емоції малечі і їх батьків у наступному сюжеті. Ще рік тому, каже директор школи пані Ольга, ідея щодо облаштування у її навчальному закладі садочку була тільки мрією. Але хто стукає, тому відчиняють.
Мрії здійснюються, бо за підтримки керівників області, району, села, за підтримки наших благодійників ми змогли реалізувати мрію всіх наших односельчан, а саме відкрити дошкільну групу при Глибівській загальноосвітній школі. І сьогодні ми реорганізовуємося у Глибівський навчально-виховний комплекс, або ж, як у народі кажуть, школу-сад. І на сьогодні в нашому садочку виховуватимуться 25 малят дошкільня, які мріють тут відвідувати цей садочок, розвиватися, рости, мужніти. Левова частка коштів на сучасний ремонт та облаштування усіх приміщень надійшла саме з області. І зараз для малят сучасна ігрова кімната, затишна спальня, прихожа, вбиральня, пральня. Тобто все необхідне для того, аби малеча почувала себе якнайкраще. На відкритті садочку чи не все село. Така кількість людей на початку навіть злякала маленьких новоселів, але згодом вони освоїлися і розпочали знайомство одне з одним, не надто вслуховуючись у те, що говорили у своїх виступах дорослі. А от хто направду оцінив такий подарунок для села – це батьки. Цієї події чекали всі жителі села Глибівка, тому що діток в нас, дякувати Богу, є немало. І дотепер було так, що дітей водили мами у сусіднє село в садочок. А хто далі живе в дальшій частині села, просто не мали можливості возити далеко дитину і просто діти лишалися вдома. А тепер, коли вже буде садочок, тоді вже і більше діток буде займатися, буде привикати до колективу з ранніх років. Цьогоріч відкриття подібних дошкільних закладів у Богорчанському районі триватиме, анонсує обласна влада. Відкриватимуться як садочки при школах, так і окремі дитячі заклади. Традиції такі є, того року ми відкривали в селі Гута, Раковець. Цього року відкриваємо Глибівці, навчально-виховний комплекс. Надіємося, що Хмелівці буде відкритий такий самий. Ну і думаємо, що в цьому році буде відкриті ще садочки. Як так довго ми стараємося спільними зусиллями обласної влади, районної і місцевої, це село Дзвиняч і село Грабівці. Ще одна подія відбулася під час відкриття садочку. Організатори традиційного зимового благодійного балу передали хлопчику, мешканцю села Глибівки Михайліву Іванку, який сьогодні бореться з важкою недугою, та його мамі кошти – більше 60 тисяч гривень на лікування Іванка. Гроші зібрали під час благодійної акції у Богорчанах. Унікальні онлайн-курси з медицини створив студент-шестикурсник з Івано-Франківська разом зі своєю викладачкою. Молоді науковці спромоглися пояснити складні речі простими словами. Чому, наприклад, людське око не здатне побачити клітини без спеціального обладнання, або як м'язові клітини серця створюють імпульси. Вже сьогодні курси переглянули тисячі інтернет-користувачів. Про секрети їх популярності дізнавалися наші кореспонденти. Студент-медик Микола Островський завжди захоплювався наукою. Окрім лекцій в університеті, хлопець постійно самовдосконалюється, цікавиться різноманітними онлайн-курсами. Саме вони і надихнули Миколу на створення власного з медицини. Масачусетський інститут технологій, який є одним з найкрутіших технологічних університетів світу, демонструє, що після введення онлайн-курсів в їхню навчальну програму результати успішність студентів зросла майже на 35%. І ми не знайшли жодних причин, чому в теоретичній медичній освіті цей формат не буде давати свої результати. І створили курс «Проста гістологія». Те, що курси мають бути саме з гістології, Микола вирішив одразу. Наука про будову і життєдіяльність клітин – одна з улюблених дисциплін хлопця. Під час мого вивчення гістології, цієї досить складної науки, я робив певні кроки і певні методи застосовував для того, щоб оптимізувати цей процес. І на основі свого досвіду я хочу поділитися зі студентами, як це правильно робити. Свою ідею Микола розповів викладачці Ользі Гевці. Та підтримала задум хлопця і погодилася його реалізувати. Розпочали з написання сценарію. А вже наприкінці грудня з'явився їх перший відеоурок. Усім привіт! Ми розпочинаємо курс «Проста гістологія». Мощитись зручніше буде дуже цікаво. Основний поштовх і ідеї подає всі Микола. Я, можна сказати, більш стримуючий фактор, деякі ідеї його гальмую, деякі підтримую. В плані подання матеріалу. На рахунок дискусій багато і часто. Хто перемагає, приходиться поступатися обом.
Сьогодні в доробку молодих науковців таких відеоуроків вже 18. Записували кожен на професійній студії та платили з власної кишені. Але вони того вартують, запевняють автори онлайн-курсу. Адже в перший день після розміщення на платформі Прометеус на них підписалось відразу кілька тисяч глядачів. Якщо говорити мовою людини, яка любить гістологію, яка все життя практично дивиться в мікроскоп, то я був просто нею зачарований способом подачі, підходом. Роботу молодих івано-франківців високо оцінили також в Міністерстві охорони здоров'я. Виконувач обов'язків міністра Уляна Супрун назвала курси маленьким чудом. Найбільше приємно не те, що наш проект дістав такий розголос, а те, що студенти дійсно зацікавилися нашим проектом. І є надія, що їм він допоможе у вивченні гістології. І що ми спромоглися дійсно простими словами розказати про складні речі. Сьогодні Микола зі своїм наставником продовжують роботу над проектом. Весь цикл медичного курсу, а це ще кілька десятків схожих відеоуроків цієї ж тематики, планують завершити вже до вересня. В обласному краєзнавчому музеї відбулося урочисте відкриття виставки «Військово-польовий арт». Понад 70 митців народного декоративно-вжиткового мистецтва з 22 областей України стали учасниками незвичайної експозиції. Впродовж місяця відвідувачі музею зможуть оглядати експонати військового походження, які, на думку організаторів, тепер виглядають як арт-об'єкти. Чи погоджується з цим моя колега Галина Філіпова? Далі у сюжеті. Ініціатором та автором проєкту «Військово-польовий арт» є Павло Ротар, рядовий боєць Національної поліції України. Метою проєкту є поєднання українського народного мистецтва та предметів, які мають військове походження. Амуніція, обладнання, технічні засоби, ящики від боєприпасів тощо – все це, на думку Павла Ротара, перетворилось на експонати. Тут художники професійні приймають участь. Із тих, хто, з ким я служив, тільки двоє в цьому проєкті. Одна дівчина, вона розмалювала ящик, а за доменою ці фотографії, це мій бувший ротний, він напівпрофесійний фотограф. І от він робив ці фотографії, власне, хлопців, з якими він служив. Це не є окопне мистецтво самих воїнів, які зараз в АТО чи були там раніше. Всі експонати задекоровані народними майстрами. Четверо є представниками Прикарпаття. Я все привозив, збирав спочатку там, потім привозив це на ротацію, потім домовлявся з майстрами, відправляв їм по пошті, ставив їм задачі, як я бачу, тобто коридор відповідний, що я хотів би бачити так, так і так. Головне, щоб тут була, щоб і форма, і зміст були залишені, але на це накласти прояви українського народного житкового мистецтва. 21 століття, яке мало би бути століттям гуманізму, краси, толерантності та мистецтва, на жаль, таким не є. Дуже жаль, що ангел зроблений з гільзи, а бичок – з гранатомета. І вишивати хотілося б не на маск-халатах, а весільні рушники. На цьому випуск завершено. З традиційними побажаннями миру та добра прощаюся з вами. Будьте здорові. До побачення.